Перед святами додому в Україну, а після свят знову за кордон на роботу або навчання. Збільшення пасажиропотоку в пунктах пропуску під час новорічно-різдвяних свят явище прогнозоване, кажуть прикордонники. Тож і цей рік не став винятком. Черг у пунктах пропуску ми могли спостерігати в останні дні 2019 року, коли люди їхали на різдвяні та новорічні свята і далі мали дещо більш стабільну ситуацію, оскільки люди, власне, знаходились на святкуванні і вже в останні кілька днів після закінчення різдвяних свят люди поверталися за кордон. І вже накопичення транспортних засобів ми спостерігали на виїзд з України на всіх пунктах пропуску. Пропускна спроможність пунктів пропуску не дозволяла одночасно забезпечити оформлення великої кількості транспортних засобів. Однак, щоб розвантажити КПП і пришвидшити оформлення громадян, прикордонники спільно з взаємодіючими органами суміжніх країн робили все можливе. Насамперед було збільшено прикордонні наряди. Їх кількість – це прикордонні наряди з перевірки документів та огляду транспортних засобів. Також було організовано взаємодію з іншими суміжними службами, а також з прикордонниками суміжних країн. Вівся постійний обмін інформацією на рахунок того, чи немає якоїсь проблематики, чи не виникають якихось затримок з боку наших колег європейських. Наразі черг у пунктах пропуску поменшало і вони носять тимчасовий характер. На сьогоднішній день ситуація є стабільною. Черги в пункті пропуска майже не виникають. Вони носять такий тимчасовий характер, вже характерний більш для повсякденної діяльності. Тобто це вранці, коли люди їдуть до Угорщини. І в обід та ввечері, коли вони повертаються, це вже більше на в'їзд в Україну. Також прикордонники звертаються до громадян враховувати інформацію про завантаженість пунктів пропуску та обирати ті КПП, де менше черг та які більш зручні для подорожі.